Дії Росії в Чорному морі є неприйнятною ескалацією. Саме так у Держдепі США відреагували на провокацію країни-агресорки із турецьким кораблем. Вашингтон вчергове закликав Москву припинити подібні дії та повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Росія публічно оголосила, що всі судна, які прямують до українських портів у водах Чорного моря, будуть розглядатися як потенційні перевізники військових вантажів. Це, на наш погляд, неприйнятна ескалація, яка ще раз демонструє відповідальність Москви за те, що зерно не потрапляє туди, куди потрібно. Ми продовжуємо уважно стежити за цією ситуацією, і ми, звичайно, стурбовані тим, що російські військові можуть розширити свої атаки на українські зернові потужності нападами на цивільні судна в Чорному морі. Ведант Пател, речник Державного департаменту США. Також нагадаємо, що вранці 13 серпня Міноборони Росії заявило, що російський корабель в Чорному морі відкрив попереджувальний вогонь по турецькому суховантажу. Судно йшло під прапором Палау і прямувало в порт Ізмаїл. Воно не відреагувало на вимоги зупинитися для огляду, після чого росіяни нібито висадились на його борт та провели огляд. Далі відпустили корабель. Однак розвідувальна спільнота «ІнформНапалм» заявила, що росіяни збрехали про огляд та попереджувальні постріли. Насправді ж все обмежилось, мовляв, погрозами в ефірі. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня вам. Вітаю студія, вітаю глядачі. Пане Дмитре, перед тим, як поспілкуватися з нами на зв'язку були представники інших регіонів, зокрема тих, куди минулої ночі прилітало. Одещина, якщо ми правильно пам'ятаємо і отримали ту інформацію, яку зараз можемо озвучувати в ефірі, більш-менш відносно спокійною минула ніч була для одеситів і жителів регіону. Прилітало до вас в ніч з неділі на понеділок. Чи можете кілька слів про те, що зараз в регіоні, яка ситуація? Станом на зараз вони завели в порт призначення той носій, який вночі розряджався, це адмірал Макаров. Зараз в акваторії моря не перебуває носії. Загалом 7 одиниць, один з них в Азовському морі. Прикордонники дуже активні, 8 кораблів, 6 катерів охороняють з півночі та з півдня незаконну прибудову під назвою Керченський міст. Така ситуація станом на зараз. Тим не менш, в портах приписки зараз перебуває 3 носії, важливо в готовності, але вони не виведені в море. Така ситуація станом на зараз. І 2 одиниці знаходяться у південно-західній частині Чорного моря. Це один сторожовий корабель та патрульний Василь Биков. Пане Дмитре, звісно, після обстрілів вже якісь певні свої роздуми вітчизняні аналітики теж оприлюднили. Нагадайте, будь ласка, а з чого пускали з акваторії моря оці 4 калібри? З фрегата? Цю інформацію треба уточнювати, але, скоріш за все, з адмірала Макарова. Так, і тоді виникає в оглядачів, а я ретранслюю ці риторичні питання, можливо, ви трохи проллєте світло на них. Мовляв, ці кораблі там розраховані на 8 пусків, випустили 4. І відкрите питання, зекономили чи з якоїсь причини не довантажили? Насправді у мене такої інформації немає, що вони розряджали лише половину боєзапасу. Тим не менше, такі випадки вже були, і причини можуть бути різні. Або вони визначили лише якусь кількість цілей конкретно. Ну і не слід забувати, що все ж таки їхні запаси виснажуються, і це факт. Оце ми можемо підтвердити, що вони вже не можуть застосовувати в тій кількості, в якій вони хотіли б. Потужності військово-промислового комплексу так званої Російської Федерації трошки не встигають за потребами і апетитами Чорноморського флоту і російської армії загалом. Ну і окрім того, не слід забувати, що калібри вони є в різних модифікаціях для різних носіїв, наприклад, для підводного човна і для малого ракетного катера або фрегату, вони можуть відрізнятися навіть за довжиною. Це щодо так званої уніфікації. Тому тут варіантів є кілька. Навіть могли бути просто неспрацювання. І таке може бути відмова. Пане Дмитре, Наталя Гуменюк днями повідомляла про те, що ворог переймається через свої кораблі в акваторії Чорного, Азовського морів і ховає їх. Зараз така тенденція спостерігається. І як можна заховати корабель? Його відвести подалі від берега? Яким чином вони це роблять? В ідеалі його можна заховати на дні Чорного моря. Це просто ідеальний варіант. Це найкращий варіант. Да. Радимо їм, вони не прислухаються. Треба допомагати. Тому, звісно, вони і до цього їх намагалися тримати подалі від Севастопольської бухти, враховуючи те, що це їхня основна морська база в Чорному морі для Чорноморського флоту. Саме Севастополь, друга – це Новоросійськ, але поповнення боєзапасу, завантаження тих самих калібрів відбувається саме на території тимчасово окупованого Криму. Що, відповідно, трошки ускладнює логістику, тому що їх туди ще треба привезти по тому самому сумнозвісному мосту, на якому періодично димові шоу відбуваються. Відповідно, намагаються триматися ближче до своїх офіційно визнаних берегів, тобто у північно-східній частині Чорного моря. Це факт. Пане Дмитре, повертаючись до цього інциденту з судном турецьким під прапором Палау, скажіть, будь ласка, ну, завчора там були різні версії з приводу того, там, чи був огляд росіянами судна, чи не було. В нас є вже, ну, цілісне бачення того, що ж, власне, відбулося тоді, якими були дії росіян, що вони робили, що вони не робили? Наразі 100% інформації поки що немає. Виходить зі всього, що все ж таки якийсь інцидент був. Щодо стрільби впевненості нема, враховуючи те, що російські, як і засоби масової комунікації офіційних відомств, так і ЗМІ використовуються виключно у пропагандистських цілях, коментувати їхні наративи, їхні повідомлення просто немає сенсу. Вони за замовченням брехливі, як дискредитовані джерела в принципі. Виходячи з тієї інформації, що є, можемо лише відштовхуватися з наявних, наприклад, відеодоказів. І враховуючи те, що була реакція нашого Міністерства закордонних справ, то все ж таки інцидент відбувся. Але слід зазначити, що відбувався він все ж таки не в нашій виключно економічній морській зоні, і тому здебільшого це загальна проблема усіх користувачів Чорного моря, це 5 країн. І, відповідно, це вже інцидент, на який має реагувати вся світова спільнота. Особливо ті, хто є прибережними країнами в Чорному морі. Пане Дмитре, тут дуже важливо зрозуміти, як до цього інциденту поставилися власники цивільних кораблів. Чи налякала їх та ситуація? І, можливо, саме цю мету ставила собі російська ворожа армія? Цю інформацію я не можу знати, я можу лише зазначити, що подібні інциденти завжди впливають, звісно, на судноплавство, на бажання заходити в подібні акваторії, на вартості страхування, так само це теоретично має відбиватися. Тому, звісно, будь-які подібні інциденти, вони не є позитивними. І так чи інакше, тут можна побачити ознаки спроби морської блокади нашої країни, враховуючи те, що ці події відбувалися, в принципі, по дорозі з Босфорської протоки, то цілі, які переслідує Росія цією своєю поведінкою, яка, ну, і піратство можна назвати умовно, тим не менш, самі дії, вони схожі на піратські, алгоритм дій. І, відповідно, це не може не впливати, звісно, на судоходство. Взагалі це є порушенням Конвенції ООН щодо мореплавства. І Росія цим, в принципі, займається постійно. Пане Дмитре, я хочу звернутися дуже коротко до продовження усієї аналоговнєтної так званої історії російського озброєння. Тепер росіяни розповідають про кардинальне оновлення Чорноморського флоту. Мовляв, ось Керченський суднобудівний завод там спустив на воду пару кораблів. Питання такого плану, чи дійсно Керченський суднобудівний завод в змозі в умовах об'єктивних і санкційних в тому числі виробляти кораблі? Керченський завод, який було захоплено під час анексії Криму, має краще устаткування, ніж заводи в Російській Федерації. Це по-перше. По-друге, все ж таки санкції мають значення, це оновлення парку станкового, який є досить складним. Сучасне обладнання потребує в першу чергу обслуговування від виробників. Виробники всі іноземні, фактично Росія сама остаткування не виробляє. І програмне забезпечення так само не оновлюватиметься відповідно. Тому перспектив, в принципі, в цьому нема. Вони вже випустили один з кораблів, фрегат проєкту «Каракурт», називається він поки що «Циклон», на якому за майже 2 роки вони не змогли відповідно до протоколу провести державні випробування і зробити пуски крилатих ракет «Калібр». Це все, що треба знати про рівень кораблебудування зараз конкретно на Керченському заводі «Ліман», про який ви зараз кажете. Пане Дмитре, ми дякуємо, що ви ділитесь цією інформацією. Дякуємо за аналітику. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, щойно був з нами на зв'язку.